У Рівному представили унікальний і масштабний проект «Рівне Смарт Сіті». Ініціаторами такого формату стала громадська організація «Платформа взаємодій Простір». Будемо запроваджувати цей проект, який є в синергії влади, бізнесу і громадської організації, громадського активу і «Платформа взаємодій Простір», якраз є основним ініціатором цього проекту, в яку ввійшли на сьогоднішній день, це представники головних таких зараз технологічних компаній, це Renome та SoftServe, це найбільші компанії у нас в Рівному. Головна мета проекту – розробити стратегію розвитку Рівного в концепції розумного міста. Серед основних напрямків стратегічного планування – розвиток економіки, IT-інфраструктури, електронне управління містом та акцент на екологічні засади. Електронна петиція, для прикладу, документовий, це буде в цю програму входити. Для прикладу, єдиний електронний квиток, основою може бути ця карточка, яку ми надруку. І дуже багато різних сервісів, які будуть надавати через основну цю програму. Тому втілювати це буде кілька років, скільки коштів, не знаю. А в результаті ми повинні повністю перейти на електронне обслуговування мешканців місцевих замовлення, купівлі, скидки, різні пільги, субсидії. Все повинно бути через це електронне місто. Одним з нововведень є і картка рівнянина, яка дозволить її власнику користуватися знижками, дисконтами, пільгами. Такі картки є вже в Києві і у Львові. Це банківська картка, яка є обладнана спеціальним електронним чіпом, в якому використовуються відкриті дані, де безпосередньо це не тільки платіжний інструмент, це ідентифікація городянина, який може бути ідентифікований далі в електронних послугах, тобто через сайт, через особистий кабінет ви зможете зайти, зробити там певні операції, залишити електронну петицію або залишити звернення в своєму особистому кабінеті городянина. До проекту «Рівне Смарт Сіті» хочуть долучити й інші організації, підприємства та громадських активістів. Зокрема, планується і приїзд представників одного з великих системних банків, торгівельно-промислової палати Норвегія «Україна», які будуть допомагати впроваджувати електронне управління та технології по енергонезалежності. Так само ми плануємо привести одного з найбільших в Європі фахівців по креативній економіці, це естонець Рагнар Сіл, який зараз очолює програму Східного партнерства «Креативна Європа», який нам просто покаже про світові практики креативної економіки. До розвитку проєкту уже долучилися і Національний університет водного господарства та природокористування. Віктор Мошинський, ректор університету, розповідає, що завжди хотіли створити місце, де можна збирати креативних, розумних та успішних людей. Основна ідея – це наша давня мрія – створити місце, де могли б зустрічатись люди абсолютно різні. Бо саме тоді, коли зустрічаються люди різні, різних родів діяльності, різного рівня провадження бізнесу, різного взагалі рівня, різної навіть статі, отримуються ті іскри, які можна вважати тою метою діяльності університету, до якої ми прагнемо. Отримання нових знань, отримання нових технологій, отримання нових ідей. Сьогодні громадські активісти уже зробили перший крок на шляху до втілення проєкту. Підписали меморандум про співпрацю з міською владою. Серед планів на наступних півроку і створення єдиного міського інформаційного порталу «Рівне.ком» і відкритого місця для публічних обговорень «Рівне Смарт Сіті Хаб», а також запровадження картки рівнянина та електронного документообігу. Зоряна Шельчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.